Шановні друзі, кілька разів вже вибило зв'язок. Скоріше за все, тут стоять глушилки, тому не дивуйтесь, якщо в майбутньому теж такі спорадичні. Козирні номери, але мені здається, що всі, хто мав прибути на переговорці, то вже там. Ну що, йдемо далі. Отож, день потроху наближається до вечора. Але в Києві засвітяться ліхтарі, і вночі, як ми сьогодні знімали, все одно буде світло. А люди ще будуть випрямовувати свої внутрішні сили. У них є велика ідея за перемогу нашого народу в цій країні, щоб ми були вільні і жили тільки так, як ми саме бажаємо, а не влада нам казала, так чи інакше. Я сьогодні теж на фейсі побачив таку ідею, що в Києві реалізується революція вихідного дня. Революція вихідного дня? Так. Кияни. Ну. І ще цифру би бачив, начебто в ABC десь вирахувало через спутник. Кількість людей, які були на Майдані в неділю в 4.30. 2 400 000. Такі їх всіх порахували? Ну, вже є технології спутникові, які дозволяють рахувати. Ця інформація не перевірена, тому не можу сказати, наскільки вона правдива. Але людей було багато, можливо, навіть більше, ніж в часи першого Майдану. Отож, кияни підтримують Майдан основному ввечері і в суботу-неділю. Так було минулої неділі. Побачимо, що буде на цих вихідних, до яких ще треба дожити. Та ми доживемо. Ну, я кажу в політичному сенсі. І в політичному сенсі перш за все. Так. Було зачистки, да? Було таке повільне витиснення, да? З боку влади, і це вже був не Беркут. Бачите, вони Беркут на перші ряди не ставить. І така цікава тенденція, послухайте, я зараз розповім, що коли було це витиснення вчора, в перші ряди вони ставили молодих хлопчиків, яких я не знаю, або 17-18 років, бо ми їх бачили обличчя. А позаду були вже такі чоловіки, там десь під 30 років, і вони цих хлопців на нас, на простих громадян, просто виджимали. Нам було їх шкода. І тому, скажімо, народ просто повільно відступав, бо їх би просто задавили. Бо з однієї сторони ми мітингувальники, а з іншої сторони їхні командири, вони просто давали команду, і їх так тиснили, що ці гаші очі вилазили на обличчях. Да, вони ставлять хлопчиків, да, як м'ясо молодих, які, ну що, вони... Як в Другу світову. Та вони заграда ситуація, вони казали, дали приказ, і вони мусять стояти, мерзнути, бо їми керують інші провладні командири, які дають честь влади. А зараз ми чуємо голос президента. Вау! Ну, ми доходимо до того рівня. Шлях реформ, ну-ну. Обмежений термін. А коли перекрито? Було в Грушевську? Обмежено в початку неділі. Ну що, пішли подивимося. Іде
загін на заміну, можливо. Ми якраз стояли на інститутській. Відпускають лише людей, які тут працюють. Хто він за? Шлях буде вже, він шлях продовжується, європейської інтеграції, каже нам Янукович. Хто тут не працює, переправляють на інститутську. І почнеться робота спільної робочої групи Україна і Європейський Союз. Європейська комісія запропонувала нам розпочати цю роботу. Уряд буде постійно інформувати громадськість, як і Янукович, їх президент. А там я там питання. Якої ми хочемо досягнути? Так, це вже... Як називається прихильник? Ну, очі, бо я не вкусив. Українські товари. Український народ. І ці умови створювали для нас можливості розвитку нашої країни. Торгівля. Секторально, якщо подивитися, на близько найбільш вразлива. Не знаю, кілька сотень чи тисяч людей. Я абсолютно відповідальний, хочу сказати, що якщо в такому вигляді прапори партії регіонів була підписана, вона трибуна створила багато складнощів в аграрному секторі. Я кажу, телевізор і дорогой Віктор Федорович. Підбираю деякі слова. Як у нас на Майдані. Так. Я не хочу, щоб бачите, оце прихильники регіоналів наших президентів. Якась загроза нашому сільському господарству. Але інтереси селян, інтереси аграрного сектору економіки. Ми повинні захистити аграрний ринок. Тому по всім товарним групам, по яким ми будемо вести переговори з Європейським Союзом, підхід буде однаковий. Після ти забереш, що вони там так закриті, і там тримають, і не випускають, бачиш? Якщо ми відкриваємо ринок, Кравчук відверто нудиться. Європі, де які подобають, страждає від цього. Аграрний сектор економіки України страждає. Що за ним? Будуть компенсації? Які компенсації? Я хочу, щоб товаровиробники приймали участь в цьому процесі. Я не хочу, щоб цей процес був закритий. Треба, щоб він був відкритий, прозорий і за участю представників товаровиробників аграрного сектору. Перше. Друге. Машинобудування. Я знаю точку зору машинобудівників. Я також з ними зустрічався, так як із селянами. І в них є велике занепокоєння, що машинобудування буде з року в рік втрачати ринки фактично. Це може призвести до закриття виробництв машинобудівних підприємств. Ми знаємо практику, як це було в європейських країнах, наших сусідів, поляків, чехів, той же Прибалтиці. Наші товаровиробники вже давно вивчили цю ситуацію. І які це несе загрози? Тому відповідь на це питання буде тільки тоді, кажуть, що там є достатньо агресивні. Скажемо правду один одному, щоб їх не знімав. І
побачимо умови. Якщо вони не будуть нас задовольняти, ці умови, ми будемо вимагати змін. Ми будемо працювати і захищати наші інтереси. Я можу дуже багато говорити про це. Я можу сказати набагато краще. Ця угода, вона за тієї сторони має плюси. І от там, де мінуси є, ми повинні на ці мінуси знайти відповіді. Умовно кажучи, ризики, які є для нашої економіки, нам їх нужно мінімізувати. Процес повинен бути прозорий, за участю товаровиробників, щоб всі собі чітко уявляли, яким ми будемо. І я скажу так, як тільки ми знайдемо порозуміння і буде досягнути такий компроміс, ну і в таборі прихильників нинішньої влади. Ми поставили завдання. Людей достатньо багато. Уряду прискорити цього. Вони більшості свої за певною загорожею, за бортами. Фактично прапори тільки двох партій, партії регіонів і партії Київщини, щось таке. Пана Калашникова, який запам'ятався всім. Другим, так би мовити, майданом біля суду, де якраз проходив процес на Юрію Тимошенко. На Майдані сьогодні йде робота по виявленню правопорушників з двох сторін. На сьогоднішній день люди, які приймали з боку правопорушників, вони кажуть одне, що вони нападали, вони захищались, а потім перевищили свої важливості. Ті, хто нападав, кажуть своє, цьому треба обов'язково розібратися. Але є винні задіяти сторони правоохоронців. Вже посадовці відсторонені деякі на час слідства від роботи. Зі сторони відповідальників затримати рішення судді. Я мав розмову вчора пізно ввечері чергового з генеральним прокурором, як іде слідство і що там виявлено. І я звернувся з проханням знайти можливість там, де Слухаємо, про що вони там кажуть. Пройдемо трошки. Серед них прихильники президента. Які продали нашу країну. Можливо, просто не розуміють.